П'ятниця, останній робочий день цього тижня, добігає завершення, і наша команда журналістів уже напоготові розповісти найсвіжіші новини з життя міста і області. У студії вас вітаю я, Софія Бедерева. Сьогодні у випуску дивіться, зокрема, про таке. Король та королева Подільського балу. Хто став переможцями конкурсу від Аграрного університету? Більше 3 тонн допомоги. АТОвці отримають від вінничан їжу, одяг та найнеобхідніші речі для військових буднів. Понад 3 тонни гуманітарної допомоги відправили вінничани бійцям у зону АТО. Теплий одяг, продукти харчування, маскувальні сітки, а також плівка для облаштування окопів. Усе це зібрали небайдужі городяни для захисників. Які смаколики передали військовим та коли вантаж доставлять у зону бойових дій, розкаже Віталій Бондарєв. Мішки з крупами, вареники, холодильник, бочки для води, ящики з домашньою консервацією та найголовніше – ліки. Чергову гумдопомогу зібрали вінничани для українських захисників. На заклики приносити їжу та речі містяни відгукнулися миттєво. За 2 тижні було зібрано всі необхідні речі загальною вартістю близько 200 тисяч гривень. Також для військових діти зі всієї області передали малюнки з побажаннями, обереги та іграшки, зроблені власними руками. Лист від дітей, що поверни живим, чекаємо, любимо. Саме таке нам передають дітки, і ми його все передаємо на фронт. Завдяки небайдужим вінничанам вдалося зібрати знову ж таки традиційні гарні смаколики, тобто продукти харчування. Ну і безперечно також ми маємо ось раз, веземо також і будівельні матеріали. Спільно з фондом «Поверни живим» будемо закупляти систему відеоспостереження для нічного спостереження саме в зоні АТО. Також переказано частину коштів для ремонту автомобіля, везем і запчастини. Ну і, власне, медикаменти, будівельні матеріали, ті речі, які необхідні хлопцям на передовій. Долучилися до формування гумвантажу і вінницькі красуні. Понад 46 тисяч гривень, зібраних на благодійному аукціоні «Краса допоможе, Україна переможе», учасницями конкурсу «Міс Вінниця-2018» були передані благодійному фонду «Подільська громада». Деякі з учасників аукціону, які купили ці поробки, вони передали їх для наших бійців. Тобто це дві ікони і це оберіг. І, звісно, на згадку комусь з них достанеться фотографія всіх учасниць фіналу конкурсу «Міс Вінниця». Всі ті дівчата, які робили поробки, які ці кошти і виручили. Найдорожчим лотом на аукціоні стала ікона Богородиці, продана за 15 тисяч гривень. Її для бійців вишила учасниця конкурсу «Міс Вінниця» Богдана. Каже, ікона буде захищати та оберігати захисників. Ікона сама по собі несе таке більш сакральне значення. Тобто, я думаю, у всіх у нас присутня віра в Бога, особливо, коли у нас тяжкі періоди в житті. Я думаю, хлопцям там зараз далеко нелегко, і я думаю, віра їм допоможе. Волонтерка Юлія Вотчар – одна із тих, хто організував збір допомоги військовим. Розповідає, для бійців АТО буде доставлено не тільки продукти та речі першої необхідності, а й унікальну систему відео, що дозволяє бачити певну територію одразу з 4 ракурсів. Для блокпоста в 4 сторонах ставиться, укріплюється камера. На планшеті це все вручну зроблено, все продумано. На планшеті, на екрані розбито на 4 частини, і кожна камера дає видимість тільки на 1/4 частину. Він може 2 доби працювати без додаткового живлення, що дає можливість бачити, що навколо цього блокпоста діється, не виходячи на небезпечну полосу. Зараз дуже багато зайшло туди снайперів, і саме ця розробка дасть можливість врятувати, скажімо, багато життів. Отримати бажані смаколики та речі бійці зможуть вже сьогодні. За прогнозами волонтерів, вони мають об'їхати декілька міст та сіл протягом 4 днів, після чого повернуться. Благодійники зазначають, після приїзду продовжать збирати необхідні речі, аби допомагати бійцям. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.
Друге срібло на параолімпійській олімпіаді. Олександр Казік із Вінничини здобув ще одну медаль для збірної України. Сьогодні, 16 березня, в індивідуальній гонці на 15 кілометрів 21-річний спортсмен із Бару виборов другу срібну медаль серед спортсменів із вадами зору. Перше срібло Олександр здобув у четвертий день олімпіади у біатлонній гонці на 12,5 кілометрів. Нагадаємо, правилами передбачено супровід на дистанції спортсменів із вадами зору. Гайдом в Олександра є його земляк Сергій Кучерявий. Крім того, ще одна наша землячка Ірина Буй сьогодні повторила свій попередній результат. Прийшла до фінішу четвертою в індивідуальній гонці на 12,5 кілометрів. Раніше спортсменка виборола теж місце у змаганнях з біатлону на дистанції 10 кілометрів. Вбив дружину, після чого покінчив життя самогубством. Тіла батьків виявив їх неповнолітній син, який повернувся додому зі школи. Деталі трагедії, що сталося в селі Іванів Калинівського району, дивіться далі. Інформацію про виявлення двох закривавлених тіл правоохоронці отримали від лікарів швидкої медичної допомоги. Слідчо-оперативна група поліції, яка терміново виїхала на місце події, у приміщенні літньої кухні виявила тіло 53-річного господаря будинку. Його 51-річна дружина з колото-різаними пораненнями живота знаходилась у сусідній кімнаті. Тіла загиблих виявив їх неповнолітній син. Він прийшов до будинку, двері були зсередини зачинені, значить, власним ключем він їх відкрив, зайшовши, побачив, що в коридорному приміщенні лежить його батько, далі в спальній кімнаті знаходиться його мати. За свідченнями сусідів, подружжя часто сперечалось і навіть розходилось. Був конфлікт між ними, він приїхав машиною легковою тут на присадину ділянку і запалив віч. Визивали ми тоді пожежну частину, я направляв сільської ради комісію на підтвердження фактів запалу. І в такому ракурсі вони живуть. Тобто вони живуть вже декілька років, щось не було порушено. Чергова сварка подружжя закінчилась подвійною смертю. В ході слідства правоохоронці з'ясували, чоловік наніс дружині декілька ударів ножем. Після заподіяного вкоротив собі віку. Було встановлено, що дане подружжя проживало спільно протягом 20 останніх років. Однак під час виникнення суперечки чоловік наніс ножом удари дружині, внаслідок чого вона загинула. В подальшому даний громадянин покінчив життя самогубством. На даний час відкрите кримінальне провадження передбачено статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України навмисне вбивство. Світлана Пашенко, новини, телеканал Вінниччина. Поліцейські Вінничини організували у Вінниці бордель. Прокуратура викрила службових осіб управління боротьби зі злочинами, які створили заклади, що надавали послуги інтимного характеру. Під час спецоперації було проведено 15 обшуків у закладах, які маскувалися під масажні салони у місті Вінниця та інших регіонах держави, помешканнях, автомобілях та службових кабінетах поліцейських. Під час обшуків виявлено та вилучено грошові кошти у різних валютах, отримані за надання інтимних послуг. Сейфи, мобільні телефони, сім-картки, комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, банківські картки, чорнові записи, біологічні зразки, предмети, схожі на вогнепальну зброю, боєприпаси, холодну зброю та паспорти осіб, втягнутих у зайняття проституцією. Наразі правоохоронці готують підозри затриманим та обрання їм запобіжного заходу. За вчинене кримінальне правопорушення передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Замість зручних кросівок – підбори, а звичних джинс – фраки. Всьому у стінах аграрного університету відбувся подільський бал. Перенестись у далеке минуле та позмагатися за титул короля і королеви вирішило 13 пар. Учасники дивували вишуканістю, знаннями манер та танцювальними навиками. Кружляла у танку і наша знімальна група. Полонез, вальс, полька – учасники подільського балу, який проходив у стінах Вінницького аграрного університету, півтора місяці опановували складні па та реверанси. Все, аби продемонструвати свої вміння та позмагатись за головний титул короля та королеви університету. Крім обов'язкових танців, пари готували сольні номери та вивчали танцювальний етикет.
Так, насправді це найочікуваніша подія весни, тому всі пари заздалегідь знають, що весни у нас буде відбуватися. Подільські бали з задоволенням. Студенти з усіх факультетів сьогодні будуть презентувати і себе, звичайно, і свій факультет. Подільський бал започаткували 7 років тому за підтримки президента аграрного університету Григорія Калетніка. Ініціатива прижилась і перетворилася на традицію. Керівництво університету такі заходи підтримує та дає настанови. Свято грації, таланту, інтелекту, чарівності, мужності характерів кавалерів. Бажати вам успіху, щоб дійсно перемогу здобув найкращий. Свято юності та краси щорічно скликає граційних та завзятих. Позмагатися цьогоріч зголосилося 13 різноманітних пар. Одні – віртуози, інші танцюють вперше. Анастасія та Антон познайомились на репетиції і одразу зрозуміли – станцюються. Репетиції, можна сказати, трохи проходили складно, тому що не завжди все виходило. Я танцював дуже давно, вже все забув, майже сказати, як новачок, новобранець у цій справі. Для мене це було, знаєте, страшно. Це відповідальна подія, знакова для мене, для Анастасії. Приємним сюрпризом вечора не лише для учасників, а й глядачів стала можливість долучитись до майстер-класу Кирила Олійника. Хореограф народного ансамблю танцю «Ровесник» розкрив секрети вальсу. Правою вперед пробули, проїхали, лівою назад. Встали, вперед, встали. От, молодці. Імена власників титулу короля та королеви Подільського балу оголосили на завершення вечора. Переможцями стали Сергій Олійниченко та Анастасія Романенко. Анастасія Голошивець, Вадим Потатуєв, новини телеканал Вінниччина. У Вінниці через погіршення погоди комунальники працюватимуть у посиленому режимі. Нагадаємо, 17 та 18 березня синоптики прогнозують сильний дощ, мокрий сніг та ожеледь. За даними Укргідрометцентру, внаслідок впливу двох активних південно-західних циклонів, в Україні протягом 2 днів очікуються складні погодні умови. Зокрема, у Вінниці в суботу 17 березня йтиме сильний дощ, мокрий сніг, а також прогнозують поривчастий вітер. Місцями буде ожеледь. Очікується, що протягом доби випаде до 10 сантиметрів снігу. У неділю, 18 березня, синоптики прогнозують продовження опадів. У результаті намете до 25 сантиметрів снігу. Через це комунальні служби міста працюватимуть у посиленому режимі. Відтак, співробітники Вінницького шляхового управління цілодобово розчищатимуть дороги та посипатимуть їх протиожеледними засобами. Робітники ЖЕКів теж працюватимуть у посиленому режимі. Тому міські комунальні служби просять вінничан без потреби не виїжджати на вулиці міста та не паркувати автомобілі на проїжджій частині, аби не ускладнювати роботу прибиральної техніки. Такими подіями відзначився день сьогоднішній. Попереду 2 вихідних. Проведіть їх з користю та гарно відпочиньте. І не забувайте про застереження синоптиків щодо погіршення погодних умов. Намагайтеся менше часу проводити на вулиці, а якщо все ж надумаєте вийти з дому, одягайтеся тепліше. І з вами була Софія Бедерева. Бажаю миру, тепла і домашнього затишку. Залишайтеся з нами на телеканалі Вінниччина.